Ужгороді цвіте липова алея. Понад 300 дерев різних видів милують око, п'янять ароматом і у спеку дарують прохолоду. Довжина алеї лип – майже 2,5 кілометри. Вона найдовша у Європі. Пахучі дерева простягаються двома рядами вздовж річки Уж. Нині це найбільш популярне місце серед городян, а туристів сюди немов магнітом тягне медовий аромат. А ще під ужгородськими липами здійснюються бажання. Чи правда це, знає Світлана Ковбиця. Медовий аромат заполонив місто Ужгород. Тут розквітла липова алея, найдовша в Європі. Це особлива гордість і принада міста над Ужем. Липи щодня збирають під свої розлої гілки та пахучі квіти тисячі людей. Понад 300 квітучих духмяних дерев росте двома рядами вздовж річки Уж. Протяжність алеї – майже 2,5 кілометри. Висадили її тут у 20-х роках минулого століття чеські біологи разом із школярами. Під однією з лип залишили капсулу з посланням у майбутнє. Вона досі там. Липова алея бере початок у самому серці стародавнього Ужгорода. Для туристів це постійне місце затишку. Тут йде зміна від міста 9 століття до міста 20 століття чехословацького періоду. Тому достатньо пройтися липовою алеєю, щоб побачити всю оригінальність міста. Батьківщина лип, що ростуть в Ужгороді, Америка та Канада. Нині алея належить до природно-заповідного фонду України і є ботанічною пам'яткою. Ніжні дерева кількох сортів, тому і квітнуть за чергою майже 2 місяці поспіль. Липи п'янять ароматом, дарують у спекотні дні прохолоду, очищають повітря, а ще виконують водозахисну функцію. Своїм корінням укріплюють дамбу. Липа вкорінює в даному випадку цю насипну дамбу, яка захищає частину міста Ужгорода від паводків, тому вона виконує і її функцію водозахисну, скажімо, да, не руйнує, не дає можливості розмивати. Запашні квітучі дерева немов магнітом манять до себе. Липова алея – улюблене місце відпочинку ужгородців та гостей міста. Під липами навіть малюки перестають вирядувати. Літо, коли починає цвісти липа, дуже особливо ввечері хорошо приходить, коли такий свіжий бриз із нашої річки йде. І взагалі дуже приємно. Я пару кілометрів туди й назад, і так кожен день. І насолоджуюсь хорошим повітрям и липами. Здесь уникальное место, и я считаю, что оно вообще, ну, единственное, наверное, в городе, где можно вот так вот хорошо провести время. Просто спокойно посидеть, подумать, подышать воздухом. И насладиться ароматом. Да, и насладиться ароматом липа. Під ужгородськими липами закохуються, призначають побачення та загадують бажання. Якщо мовчки пройтися вздовж усієї алеї, воно обов'язково здійсниться, вірять ужгородські красуні. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти ICTV.